Вітаю про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. Російські військові атакують в напрямках Малої Токмачки, Новоандріївки, Щербаків на Оріхівському напрямку. Про це розповів речник оперативного угрупування військ Таврія Дмитро Луховій. Втім, за його словами, успіхів окупанти не мають. Нині на Запорізькому напрямку ворог сформував 90 тисяч військових. Проте Дмитро Луховій наголошує, ознак формування наступальних дій немає. Б'ють з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. Окупанти продовжують обстрілювати міста та села Запорізької області. Загалом протягом цього тижня військові РФ завдали понад 2000 ударів. Про це повідомили в Нацполіції області. Військову допомогу на 28 мільйонів гривень надали 14 підрозділам Сил оборони. Про це повідомив начальник ЗОВА Іван Федоров. Це, зокрема, безпілотні авіаційні комплекси, FPV-комплекси та FPV-дрони, мавіки, акумулятори для коптерів, реби та зарядні станції. Агентурну групу ФСБ, яка готувалася до вчинення терактів, виявила СБУ спільно з Нацполіцією. Як повідомили у відомстві, їхніми цілями були торговельні центри, АЗС, аптеки та ринки в Україні, Польщі та країнах Балтії. До складу групи входило 19 людей, які проживали, зокрема, і у Запоріжжі. Наразі організатору та його спільнику повідомлено про підозру за держзраду та підробку документів. Тривають слідчі дії для притягнення всіх винних до відповідальності. Їм загрожує довічне ув'язнення. 147 кримінальних проваджень поліцейські скерували до суду відносно зрадників та колаборантів на тимчасово окупованих територіях області. Про це розповів начальник Нацполіції Артем Кисько. За його словами, також 155 особам повідомлено про підозру за співпрацю з окупаційною владою. Відновлення будинку за адресою Незалежної України 67, який торік, 2 березня, був зруйнований внаслідок ворожого обстрілу, виконано на 55%. Нині тут ведуться оздоблювальні роботи фасаду та квартир, розповів начальник ЗОВА Іван Федоров. Завершити відновлення п'ятиповерхівки планують впродовж 4 місяців. У Запорізькій області зменшили середню тривалість погодинних відключень світла. Про це повідомила речниця Запоріжжя обленерго Зорослава Цупренко. За її словами, покращення ситуації з енергозабезпеченням пов'язано зі зниженням температури повітря та виведенням з ремонту енергоблоків атомних станцій України. Майже 45 тисяч дітей Запорізької області мають вийти на офлайн-навчання до кінця поточного року. Тому нині в пріоритеті будівництво і облаштування укриттів. Про це зазначила директорка обласного департаменту освіти та науки Людмила Бухаріна. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.